22 серпня спецпідрозділом групи «Корд» в Хусті було затримано групу осіб, яка займалася систематичним збутом метамфетаміну. Наступного дня в Ужгороді суд взяв двох підозрюваних під варту на 2 місяці з можливістю застави в 2 мільйони та мільйон гривень. Стосовно запобіжних заходів виді тримання під вартою строком до 18.30 20 жовтня 2019 року. Заставу достатньо для забезпечення виконання підозрюваним своїх обов'язків. У справі одного з підозрюваних пройшло судове засідання. Захисник Євгена Кармана просив заставу скасувати та відпустити його під домашній арешт. Під доказової бази саме на щодо вчинення Карману Євгену Володимировичем злочину, передбаченого частиною 3 статті 307, а саме організованою групою кваліфікуючого ознаку, на думку захисту, не представлено взагалі. Прокуратура просила залишити рішення без змін. Сторона обвинувачення вважає, що ухвала суду першої інстанції від 23.08.2019 року є законною, підставною, ґрунтується на досліджених у засіданні, в судовому засіданні матеріалах кримінального провадження, поданих суду до клопотання. Наявні ризики обґрунтовані в самому клопотанні. Це є і запобігання спробам переховуватися від органів слідства і впливати на свідків. Все ж таки апеляційний суд скаргу без змін залишив. Апеляційну скаргу захисника залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду 23 серпня 2019 року про застосування щодо Кармана Євгена Володимировича запобіжного заходу виді тримання під вартою залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту проголошення. Невдовзі апеляційний суд має розглянути скаргу щодо іншого фігуранта цієї справи. Як розвиватимуться події, ми повідомимо у наступних випусках.